зупиняє м'яч, розвертається навколо своєї осі, грає на Нуніса, це робить передачі, включає до атаки, чи то Кривошенко, чи то Далтус, все ж таки Кривошенко, як побігає Кривошенко, опонента, Кривошенко за чим, підключає Далтус, Далтус на плані, Далтус на вишу, просто на гальці, Безус через себе, який гол, боже мій! Фантастичний просто м'яч забиває зараз Роман Безус.